розвідувала місця базування ЗСУ на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Служба безпеки України затримала інформаторку російської спецслужби. Нею виявилась продавчиня крамниці в одному із селищ на півдні Дніпропетровщини. Зловмисниця передавала отримані дані командиру одного з підрозділів Збройних сил РФ. Наразі фігурантка затримана, їй загрожує до 12 років ув'язнення. Свої, так би мовити, звіти вона надсилала куратору через посередницю, його сестру, котра проживає у тимчасово окупованому Криму. Також фігурантка намагалася зав'язувати знайомства з українськими військовослужбовцями, щоб дізнатися про плани і наміри сил оборони щодо дій на лінії фронту. Співробітники СБУ задокументували злочинні дії, провели комплексні заходи для убезпечення українських військ, а фігурантку затримали. Їй повідомлено про підозру за несанкціоноване поширення інформації про переміщення рух або розташування ЗСУ та можливості їх ідентифікації на місцевості.